Оновлений лор-кабінет відкрили у Івано-Франківську. Сучасне діагностичне приміщення з новим базовим обладнанням запрацювало у міській поліклініці номер 1. І цей кабінет став одним із перших, який оновили в цій медустанові. Це є підрозділ хірургічного відділення. Це є оновлений практично перший кабінет за останні роки в першій поліклініці, тому що ми все вирішили робити поступово. Ми замінили спочатку всі повністю вікна, тепер ми замінили всі повністю двері, і опісля ми вже спокійно можемо робити кабінети. Чому лор? Тому що найбільше звертаються все-таки до лікарів такого профілю. Це є ускладнення любих гострих респіраторних інфекцій, це є отити, це є проблеми з горлом, з мигдаликами, це так звані процедури кукушки, до яких всі ходять, і кабінет цей був, в принципі, в такому досить нищівному стані. Так як він був найбільш запитуваний, ми з нього і розпочали. Наші лікарі цим дуже тішаться. І ми закупили нове базове обладнання, навіть LED-світильник лобний для наших працівників. Кабінет за площею є невеликий, але тут все повністю оновлено, включно з меблями і включно з базовим інструментарієм. Оновлення лор-кабінету у передзимовий період на часі. Пацієнтів із лор-захворюваннями у міжсезоння зазвичай більше є. Тепер для прийому та діагностики хворих умови будуть якнайкращі. Процес оновлення поліклінічних закладів та лікарень Івано-Франківської громади триває, каже міський голова. І додає, медичні заклади повинні бути обладнані сучасним устаткуванням та умовами, щоби пацієнтам замість страху лікуватися було зручно та комфортно. У всіх закладах оновлюється, в всіх закладах закуповується обладнання. Може, не такими темпами, як би нам всім громаді хотілося, але розуміємо, що навіть в цих умовах вдається відкривати нові кабінети, купляти нове обладнання, і це великий плюс. Медицина розвивається, змінюється. Ми стараємося, щоб всі медичні заклади зберегли свій профіль і навіть розширили. Ми активно працюємо з Національною службою здоров'я України. І хочу сказати, до честі нас, у нас максимально ми зберегли всі колективи, максимально зробили так, щоб жоден медичний заклад не закрився, так як по інших областях чи по інших районних центрах. А щоб навпаки був розвиток. Розвиток – це три складові. Це першочергово найкращі лікарі, тобто фахівці, тому що ми всі йдемо до лікаря. Друге – це медичне обладнання, на якому можна це робити. Воно має бути якісне, сучасне. І третє – це умови праці, умови прийому пацієнтів. Це складова сучасної медицини. До речі, це перше, однак не останнє оновлення у поліклініці номер 1. Вже найближчим часом у медичному закладі відкриють ще два вузькопрофільних кабінети.